Кілька місяців тому жінка подала позов до суду про поновлення на роботі в Мукачівській ЦРЛ. Тоді медзаклад зобов'язали провести засідання профспілки та винести на розгляд питання про звільнення Ольги Білащенець, що згідно з процедурою мало відбутися ще перед прийняттям відповідного рішення. А звільнили жінку, мотивуючи реорганізацією та скороченням відділів. Про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу зупинити. Ухвала. До надання згоди або відмови у наданні згоди профспілковому органу Мукачівської ЦРЛ на звільнення Білащенець Ольги Ярославівни. Поданий наказ від 25 грудня 2015 року номер 132О про скорочення штату працівників. Відповідно до наказу підлягали скороченню в зв'язку з ліквідацією, в зв'язку з зміною внутрішньої структури Мукачівської ЦРЛ, підлягали скороченню посади, які рахувалися за відділом кадрів як структурним підрозділом. В тому числі і посада начальника відділу кадрів, яку обіймала громадянка Білащини Ольги Ярославівни. Ольга Білащенець переконує, звільнили її незаконно. Це юридично підтверджує і її адвокат. Не було згоди профкома на її звільнення, це раз. По-друге, порушення стаття 42 Кодексу законів про працю про те, що вона має право переважне залишення на роботі, так як вона пропрацювала 17 років у даній установі, ні разу до дисциплінарної відповідальності не притягувалася. Має заохочення, грамоти, преміювання. От. Друге питання, також порушений порядок звільнення працівників по скороченню. В чому справа? Тому що її не було попереджено за 2 місяці. І на судовому засіданні, на моє питання, юрист, представник Мукачівської лікарні, так і не зміг дати письмові докази або усні, ніяких доказів, що вона була попереджена за 2 місяці. Саме тому жінка вирішила оскаржити це рішення у суді і вимагає поновлення її на посаді. Вона позивається до Мукачівської міськради, виконкому Мукачівської міськради та центральної районної лікарні. Представники пані Ольги у суді вимагали від відповідача штатний розпис реорганізованої Мукачівської ЦРЛ та відділу охорони здоров'я для того, аби бачити, які були вакансії у відділі на момент звільнення позивача. Бо ж, як відомо, їй у якості альтернативи надійшла пропозиція зайняти посаду санітарки. Штатний розпис ми би хотіли бачити, які нас дату звільнення людини були в штаті вакансії. Які були вакансії? Раз. Які посади є? Не уборщиця, а які були посади. Коли були прийняті люди, коли були звільнені люди. Ну все треба проаналізувати. Для того, аби відповідач таки надав необхідні документи, суддя оголосив про перерву на півгодини. Однак штатного розпису сторона позивача так і не побачила. Відповідач надав рішення затвердження структури і штату відділу охорони здоров'я, а не сам штатний розпис. Це не ті документи, які у нас було показано зараз. Рішення щодо зміни чи створення якоїсь структури – це не штатний розпис. У результаті головуючий суддя таки ухвалив рішення. Суд рішив у задоволенні позову Білащенець Ольги Ярославівни про визнання незаконне скасування наказу номер 86602 начальника відділу охорони здоров'я виконувача Мукачівської міської ради 1 грудня 2016 року про звільнення Білащенець поновлення на роботі саме Білащенець Ольги Ярославівни на посаді начальника відділу кадрів Мукачівської ЦРЛ з 1.12.16 року та стягнення з ведеча відділу охорони здоров'я виконувача Мукачівської міської ради на користь Білащенець Ольги Ярославівни заробітної плати за частиною прогулу з 1.12.16 року. Подання про рішення законної сили відмовити. Сторона позивачки каже, сьогодні складно захистити свої конституційні права перед державою.